Про акцію щодо збору посилки краматорським вишивальницям хмельничанка Наталя Степанюк дізналась від Тамари Яніної, яка розмістила повідомлення у соцмережі. Зібрала свій чайочок екологічно чистий, думаю, через всю країну з Волині до Краматорська буде дуже цікаво. І нитки безпосередньо для їхньої акції вишиття. Це акція по вишиттю сорочечок для новонароджених діток. І я вважаю, що це настільки тепла і яскрава, можна сказати, акція, до якої варто долучитися усім. Сюжет про жінок, що вишивають сорочки для немовлят та дарують їх новонародженим у прифронтовому Краматорську, хмельничанка Тамара Яніна побачила на Суспільному. Каже, почала збирати посилки для них. Від себе передає керамічні вироби та смаколики. Вирішила їм подарувати ось такий полтавський куманець. Вони зараз дуже досить рідкісні. Я ще перепитала, там в жіночок є бібліотека, де вони це все зможуть гарно виставити. І ще передам я одну сорочку давню, теж вона полтавська, але вони будуть час від часу робити виставки і теж зможуть же щось представити. Ну і варення, і нитки, і тканину якусь для того, щоб вони могли ці льолі далі шити. Мене завжди вражають люди, які в тих надскладних умовах, практично, ну, в них прифронтова зона, вони ще мають сили, натхнення думати про культуру. До акції долучилася подруга Тамари, власниця крамнички з виробами для вишивки Надія Шумакова. Для краматорських майстринь Надія приготувала різнокольорові нитки для вишивки, канву, п'яльця, тематичні журнали зі схемами вишивки Слобожанщини тощо. Каже, вражена патріотичною позицією жінок з Краматорська. Це звичайні жінки, вишивальниці, майстрині, але вони борються за нашу Україну, вони вселяють дух патріотизму там, де, ми всі розуміємо, це набагато важче, аніж от тут у нас в Хмельницькому природньо любити свою країну. Але от у нас якось так склалось, що чомусь в нашій державі це подвиг. Тому я цим жінкам за цей подвиг, от просто як людина, щиро вдячна. Головне, чому ми це робимо, наша сила в єдності. Тому абсолютно все, що об'єднує українців, от якщо ми маємо змогу там якось прийняти участь або фінансово підтримати, завжди стараємось хоч якусь маленьку часточку допомогти. Краматорські вишивальниці пообіцяли передати кілька вишитих сорочок для хмельницьких немовлят, каже Тамара Яніна. Таким чином, додає, зберігатиметься ланцюг єдності між Заходом та Сходом України. Треба підтримувати цих людей, тому що вони носії, вони сучасні берегині. І якщо вони не будуть цього робити, цього не буде робити ніхто. А якщо не буде нашої культури, не буде майбутнього. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.